Вони дійсно хочуть фізично знищити українську націю. І тих, хто залишиться живими, перетворити на росіян. Є дуже освічені росіяни, котрі повністю поділяють цю людожерську концепцію. Для них перемога – це коли ти когось гвалтуєш. Якщо для українців перемога – це коли країна врятована, а для росіян перемога – коли вони зайшли в місто, все спалили, зґвалтували і пішли далі. Німецька політична відповідальність за усі ці злочини Другої світової війни, вона будувалась в тому числі на ідеї унікальності. Вони говорять, ну ми ж зробили найгірший злочин в історії людства, і ми найкраще за нього каємось. Німецький політиком, в принципі, не може уявити собі світ після поразки і, очевидно, розпаду Росії. Це як, ось ви не можете собі уявити, як ви мешкаєте там, не знаю, в світі, де там гравітація йде не вниз, там, а вбік. Танки будуть, якщо Сполучені Штати танки поставлять, Німеччина почекає 2 тижні і поставить танки теж. Всім привіт! Чи є Німеччина другом України? Як змінюються німці, як змінюється німецьке керівництво? Про це ми в «Європейській правді» зараз поговоримо із Сергієм Сумленним, німцем, який народився в Росії і чудово говорить українською, і вже вдруге у нас у гостях. Вітаю, Сергій! Доброго дня, дякую, що запросили, пане Сергію. Ми зустрічалися минулого разу в лютому перед повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Тоді, до речі, тоді ви вірили, що все-таки ця повномасштабна війна почнеться? Так. Я, на жаль, в це вірив. Ну, в тому числі, як ви сказали, я народився в Росії, я там соціалізувався. І для мене ніколи не було питанням, чи є базовою цінністю російської державності знищення України. Тому для мене цих питань ніколи не було. Я зі своїми колегами, колежанками в Німеччині багато про це суперечився, тому що вони бачили, значить, певну можливість для діалогу, для компромісу, що треба порозуміти Росію, надати щось там Путіну, щоб він заспокоївся, тому що в нього є нібито якісь там легітимні страхи або легітимні, значить, інтереси. От я їм говорив, що ні, слухайте, це неможливо, це абсолютно немає жодного сенсу, тому що ви не можете домовитися з тим, що хто хоче взяти все. От. І для мене це не було тому якоюсь несподіванкою. Для мене були питання по часу, тобто коли це почнеться, саме ось 22-24 лютого чи після, тобто, скажімо, коли Росія визнала ось ці свої, значить, лялькове-маріонеточні республіки ЛДНР, то я зробив там певну таку помилку в оцінках, я собі сказав, що, скоріш за все, це вони відкладають вторгнення, тому що вони це переводять знову ж в такий в площину якийсь такого дипломатичного тиску на Україну, що зараз вони їх будуть використати як такі важелі. Але вони з'явились, росіяни, все ж таки повністю росіянами за своєю російською, значить, цінністю насильства. І я це говорю просто, що коли я говорю росіяни, я говорю про політичну націю. Німеччина каже про те, що вона змінилася після початку повномасштабного вторгнення, що вона почала розуміти Україну. Чи так це, чи ні? Взагалі, хто зараз Німеччина для України? От почнемо з такого глобального питання. Ну, Німеччина точно не є ворогом для України. Наскільки і в яких сферах Німеччина є другом, ось це інше питання. Ну, от я пам'ятаю, що минулого разу, коли ми зустрічалися, ви були дуже критичні до німецького уряду, м'яко кажучи. Так я зараз критичний. Просто треба, якби, розуміти, що критичність, вона, ви інколи критикуєте людей, від котрих ви чогось очікуєте хорошого, і ви їх критикуєте за те, що вони цього хорошого не роблять. Я, скажімо, ніколи не критикую Володимира Путіна, або там Євгенія Пригожина, або там когось там з там Сергія Шойгу. Тому що, ну, чого їх критикувати? Вони вороги, з ними треба боротися. От, критикують же завжди тільки людей, від котрих щось очікують. І одна з найбільш таких потужних емоцій – це емоція розчарування. Якщо ви від людини чогось очікували і на це розраховували, а вона цього не зробила. Тому ваш друг або ваш потенційний партнер, що вам не надав допомоги в важкої ситуації, він викликає набагато більш негативних емоцій, ніж там люди, від котрих ви нічого не очікували. Саме тому, скажімо, в німецькому уряді я критикую більш за все зелених.
Так, я був членом Зеленої партії, вийшов з неї ось десь в квітні. Саме тому, що від Зелених я очікував і очікую набагато більш інтенсивної підтримки України. Тому що це була партія, що виступала саме, стояла на позиціях підтримки України, боротьби з Путіним, з Кремлем, з Росією. І те, що вони зараз, на мій погляд, недостатньо активно давлять на Шольца, на канцлера, що є представником соціал-демократичної партії, от, і не примушують його до більш радикальних дій. Тому що у Зелених і у лібералів, що є двома партіями з трьох в уряді, тобто є головна партія соціал-демократи, є Зелені і є ліберали. І у Зелених лібералів в них просто в руках смерть цієї коаліції. Вони можуть в будь-який момент вийти з цієї коаліції. Шольц зупини бути канцлером Німеччини. І у нього підтримка набагато нижче, ніж вона була до війни, до вторгнення повномасштабного. От, тому вони можуть його шантажувати політично. Але не роблять. Але не роблять. І тому я їх критикую. Те ж саме і з Німеччиною. Німеччина, вона природно є зараз другом України. Вона зацікавлена в тому, щоб Україна перемогла. Вона зацікавлена в тому, щоб Україна була сильною європейською, інтегрованою в ЄС і НАТО державою. І те, що Німеччина зараз робить недостатньо для цього, тобто робить щось, але недостатньо, це є проблемою. І це є проблема і для Німеччини, і для України. Просто Україна за це платить зараз кров'ю і життями своїх громадян і громадянок. Німеччина за це сплатить після, коли прийде рахунок за те, що ця війна тривала не там 3-4 місяці, як вона могла тривати, якщо б ми не дали достатньо допомоги, а вона триматиме, я не знаю, там 1.5-2 роки. Прошу вас не забудьте підписатися на наш канал, лайкайте це відео, ставте запитання у коментарях, нам потрібна ваша підтримка. А я спитаю, якщо ми говоримо про канцлера Шольца, зараз, в принципі, він пишається тим, що вони змінили взагалі політику Німеччини щодо надання зброї, Zeitenwende, тобто таке зміна епох у Німеччині. Якщо ви послухаєте промови німецьких політиків-політикинь, Шольц, Аннелене Бербок, там, я не знаю, там, навіть міністерки оборони Лампрехт, що має певні проблеми з висловлюванням, тобто вона, коли вона висловлюється, то це викликає завжди таке непорозуміння. Але навіть її промови, вони такі бойовічі, вони такі, значить, активні, що ми стоїмо за Україну, що ми, значить, допоможемо, все. Якщо ви потім дивитесь на дії, знаєте, це як Трамп, що коли він говорить, то відчуття таке, що він зараз просто побудує новий світ. Коли ви дивитесь на те, що він робить, думаєте, ну, якби слова трошки зайшли сильно вперед, порівнюючи з діями. От, це проблема Німеччини. Гучні промови і дуже повільні дії. З чим це пов'язано? Це інше питання. Можна говорити, там, що там є якісь там глобальні загрози, там, світовий розвиток, пандемія, клімат, це все є. Але якщо ми не вирішимо цю проблему з війною, то ми до інших просто, мабуть, не доживемо. От. І якщо міністерка або міністр бачить, що канцлер реально не дає робити те, що потрібно, вони повинні встати і це сказати. І не треба цього лякатись. На мою думку, проблема в тому числі полягає в тому, що певні політики-політикині, вони просто не мають досить політичного досвіду такого рівню і не мають ось цієї готовності, цієї внутрішньої сміливості. І я б сказав, вони не бачать цього драйва в тому, щоб встати і сказати гучно те, що вони говорять між собою в коридорах. От, єдина політикиня, що гучно атакує Шольца з точки зору критики його ставлення до танків і до зброї, це представниця ліберальної партії в комітеті Бундестагу щодо оборони, Фрак Циммерман. От, вона дійсно гучно його атакує, але вона не міністерка. Ваше відчуття, танки будуть? Танки будуть, але після того, як вони вже з'являться в Україні. Тобто, якщо Сполучені Штати танки поставлять, Німеччина почекає 2 тижні і поставить танки теж. Чим це обґрунтовується? Вже американці сказали Шольцу особисто, що з їхнього боку немає жодних застережень щодо постачання танків. Що тримає Шольца? Шольц ніколи не хоче робити перший крок. Він людина, що чекає дій від інших. Якщо ви хочете, це на стероїдах позиція Ангели Меркель.
Меркель була відома тим, що вона постійно чекала і нічого не робила, чекаючи на те, що проблема вирішить себе сама, і що усі її конкуренти, скажімо, конкурентки, настільки активно на неї будуть стрибати, що самі собі зламають ноги. От. І вона так пересиділа 16 років. От. Шольц – це те ж саме, тільки ще на глобальному рівні. От. Він чекає, поки інші зроблять кроки, і потім приєднається до них. Це така людина. Проблема ж не в Шольці. Проблема в тому, що певні партії в коаліції, а саме зелені ліберали, вони не ризикують розвалом коаліції з певних умов. Там, скажімо, зелені боялись, що вони зроблять собі імідж партії, з котрою не можна робити коаліцію, тому що вони з неї вийдуть, і типу, чого з ними. І потім вже наступну коаліцію ніхто їм не довірить цю коаліцію. Значить, зараз вони говорили, ми триматиме, значить, ми терпітимо, ми нічого не робитимо, значить, тому що інакше ми зіпсуємо свій імідж. Є взагалі у німецьких політиків, у лідерів коаліції, у лідерів в парламенті розуміння того, що Росія має програти? Це лякає. Це лякає, тому що абсолютно не зрозуміло після цього для німецьких політиків, а що буде після. Тобто світ розруйнований. Так. Тобто це як, ось ви не можете собі уявити, як ви мешкаєте там, не знаю, в світі, де там гравітація йде не вниз, там, а вбік. Або там, де атмосфера там не з кисеню і азоту, там, а з фтору, не знаю, там і хлору. Ну, ви не можете собі такий світ уявити. Ось німецький політиком, в принципі, не може уявити собі світ після поразки і, очевидно, розпаду Росії. Про це думати страшно і краще не думати. Тому ми бачимо постійно, і не тільки від маргінальних політиків, на кшталт там праворадикальної альтернативи для Німеччини або ліворадикальної, значить, лівих, але і від досить таких серйозних політиків. Ну, останній був такий Міхаель Мюллер, це колишній бургомістр Берліну, один з лідерів соціал-демократів, що ось повинні бути шляхи діалогу, що з Путіним треба розмовляти, треба вистраювати, вибудовувати якусь архітектуру, значить, безпеки в Європі з Росією, з включенням Росії після, значить, цієї війни. Тобто вони не можуть собі уявити, по-перше, як така нація, котра вважалась маленькою нацією, а для багатьох не існувала зовсім, як українці, перемагає зараз ядерну державу. По-друге, вони не можуть собі усвідомити, чи ось ці злочини, що російські військові скоювали на теренах України, що вони є насправді частиною російського світогляду, політичного світогляду, і вони собі не усвідомлюють і або не хочуть усвідомлювати, наскільки рівень цієї підтримки в Росії є глибокий, і наскільки, ну, тому що для нормальної людини, котра як би, ну, в це не занурювалась професійно, для цього дійсно це дуже страшно собі уявити, що є певна політична спільнота, а повторюю, росіяни є політичною спільнотою, котра ставить насильство, необмежене насильство, на самий базіс свого світогляду і наверх своїх цінностей. Тобто для росіян навіть не заможність, не здоров'я, не життя, не якісь насолоди, а саме насильство є базовою цінністю і те, що вони цінують більш за все. Насправді це базується на історії Росії, тому що росіяни, вони десь якби глибоко знають, що все марно. Влада марна, гроші марні, життя марно. Там сьогодні ти нарком у Сталіна, а завтра ти на підвалі. От, там сьогодні ти олігарх, а завтра в тебе чай з полонії. От, а що є дійсно тим, що можна от тримати в руках, це насильство. І саме тому можливість насильства, чому там культ війни? Чому там культ перемоги? У них же культ перемоги не те, що вони врятували свою країну, так? А в них же культ перемоги, що ми зламали всіх, ми, значить, наші танки пройшли став. Чому в них такий культ сексуалізованого насильства? Чому усі ці, значить, їхні налепки на автівках, там, можемо повторити, коли вони там рисували там дві фігури людські, значить, в позиції, що, очевидно, демонструє сексуалізоване насильство, значить, і зґвалтування. Тому що для них перемога – це коли ти когось гвалтуєш.
Тобто перемога не коли, тобто якщо для українців перемога – це коли країна врятована і більш немає, значить, загроз там шахедів, там калібрів, коли там напалають міста, а для росіян перемога, коли вони зайшли в місто, все спалили, зґвалтували і пішли далі. Навіть, мабуть, нічого не вкрали, тому що знищити щось краще за вкрасти, тому що знищити – це влада. А вкрасти – це не зрозуміло. Сьогодні воно в тебе є, а завтра в тебе там хтось це вкраде. Можливо, це ідеологія монголо-татарської орди? Я не думаю. Це, знаєте, це росіяни дуже люблять посилатися на те, що типу, ми були такою крутою європейською нацією, а потім, значить, прийшли монголи і нас зіпсували, ми таки стали. Я думаю, що це неправильно. По-перше, орда, вона мала, насправді, певні інституції свої, і там були певний баланс, а в Росії інституції балансу царя не було. Як писав Іван Грозний Курбському, холопов своїх ми казнити вольни і мілувати вольни єсть. Це він писав князю, значить князю, він князя вважав холопом. Я спитаю про німецьких політиків і їхнє ставлення до розвалу Росії. І не лише політиків. Ви сказали про те, що у вас є розуміння, що це неуникний розвиток. Наскільки взагалі про це готові, принаймні, замислюватися німці? Уявляти те, що Росія розвалиться? Абсолютно не готові. Абсолютно не готові. Тобто, те ж саме, як не готові були до розпаду СРСР. Тому що це щось, що абсолютно ламає концепт. По-перше, про Росію є уявлення таке дуже романтичне, казкове, що це якась велика країна. Це має насправді багато факторів, чому так сталося. І через певний колоніалізм, колоніальне ставлення щодо центральноєвропейських держав, тому що коли там німці говорять, що там Росія є нашим сусідом. Вибачте, Росія не є вашим сусідом. Вашим сусідом є Польща, значить, Чехія, сусідом Польщі є Україна і Білорусь. І тільки після цього сусідом Білорусі, України та країн Балтії є Росія. Тобто, якщо ви говорите, що сусідом Німеччини є Росія, ви повністю викреслюєте і ігноруєте наявність там 15 країн між вами і Росією. Крім того, там це були наслідки, коли там СРСР називався в розмовах Росія, коли там напад нацистської Німеччини на СРСР, він мав назву Гослендфельдцуг, тобто військовий похід проти Росії. А Росія це використовує дуже свідомо. Вони постійно підкреслюють, що німці нібито мають свою провину тільки перед Росією. Це така, знаєте, дуже вдала операція психологічна росіян, ще СРСР, зараз росіян, котра їм вдалася. І це треба буде цьому протидіяти ще роками, тому що це ставлення, воно дуже стало. А якщо ми говоримо, принаймні, про експертну спільноту, хтось починає піднімати питання про те, що Росія розвалиться? Я думаю, що німці приєднаються до цієї ідеї, як завжди, з запізненням на пару років. Тому що, знаєте, є це чудове висловлення щодо німців, що Німеччина завжди здатна знайти ідеальну відповідь на гостре питання, актуальність котрого вже закінчилась 2 роки тому. Навіть в експертному середовищі в Німеччині ви бачите, що є певний мейнстрім експертний, котрі, скажімо, там на рівні січня 22-го року говорив, що у Росії є легітимні інтереси, Росія дійсно ображена НАТО, і що з Росії треба домовлятися, і на Україну треба тиснути, щоб Україна, домовилась з Росією. І ті невеличкі голоси, ті небагато голоси, що говорили ні, Росія нападе, Росія ворог, Україну треба підтримувати абсолютно без жодних думок, вони маргінізувались і вважались радикалами. Зараз вже мейнстрім експертний в тому, що Україну треба підтримувати, Росія ворог, не треба домовлятися і все. І це говорять ті ж самі люди, що говорили півроки тому, що з Росії треба домовлятися. Тому що вони як були мейнстрімом, вони так і залишились мейнстрімом. І знову ж ті голоси, що говорять, що зараз у нас війна, повномасштабне вторгнення, Росія цю війну програє і розпадеться. Вони знову ж маргіналізуються. А потім мейнстрім почне про це говорити. Тому що вони занадто радикальні. Потім, коли Росія почне розпадатися,
ось всі ці, що говорили, що Росія – це назавжди, просто треба перемогти і потім домовлятися про якусь сталу архітектуру, вони знову почнуть говорити про те, що от Росія розпадається, щось треба робити. Для мене, як для німця, ну це, в принципі, шкода, що моя країна, в принципі, в чергового разу прогавить цей розвиток і знову опиниться в ситуації, коли ну, у нас там декілька років у всіх країнах, що отримали свою незалежність після розпаду СРСР, у нас був персонал, що розмовляв російською. Тобто там ось посолка Анка Фельдгузен, це, я думаю, перша взагалі німецька посолка в Україні, що розмовляє вільно українською. Це іноді складно зараз в цій ситуації вірити, але я впевнена, що Німеччина була, є і буде найбільш надійним партнером України. Я спробую побути захисником Шольца. Доволі така несподівана роль для мене. Маю визнати, що він принаймні нарешті зрозумів, що Україна стане членом Європейського Союзу. Чи це правда? Я думаю, що так. Я думаю, що якихось, знаєте, певних... Тобто Шольц, він не є антиукраїнським налаштованим. Він людина, що не хоче робити якихось там кроків, не хоче брати на себе відповідальність, сподівається на те, що все, значить, розійдеться само, але він не є ворогом України. Але є такі ситуації, коли не бути активно другом – це вже погано. Тобто, коли людина, знаєте, коли ви йдете там біля річки і бачите, що хтось тоне, то недостатньо сказати, ну добре, я не буду його топити. Це недостатньо. Треба активно допомагати. І активно допомагати – це не значить стояти і говорити, так, давай зараз зроби те, ми за тебе, ми підтримуємо, недовго до берега, тільки 20 метрів тобі проплити. Цього всього недостатньо. Треба активно щось робити. І якщо ти можеш, а Німеччина може надати більш допомоги, що, звісно, по певних типах озброєння цього просто немає. Ну, скажімо, ось один Айріс ці побудували, його одразу відвантажили, Німеччина не може зараз надати там 10 або 5, їх просто немає. А ось певні танки і певні ББМ, вони є на складах, Бундесвер їх не використовує, і німецька промисловість готова їх передати Україні. Те, що Шольц цього не робить, це вже має дуже негативний наслідок. І тут треба розуміти, що навіть якщо ти не ворог, ти можеш завдати шкоди. А загалом Німеччина почала розуміти, що Україна стане членом ЄС? Тобто, що це невідворотно? Я думаю, що так. Україна може стати членом ЄС. Я думаю, що дуже багато залежить від того, як закінчиться ця війна. Тому що, якщо війна закінчиться в ситуації такого замороженого конфлікту, тобто ми побачимо, що у Росії все ж таки залишились амбіції на ще черговий наступ, то, скоріш за все, членство в ЄС не буде. Якщо ж вона закінчиться якимись радикальними змінами в Росії, включно розпад, або радикальна зміна політичного режиму, я думаю, що розпад є більш ймовірним, ніж радикальна зміна політичного режиму, тому що ми бачили вже 300 років спроб радикальних змін, і вони нічого не проводять. То в цьому випадку загроза вторгнення, вона зникне, значить, що східний кордон ЄС буде захищеним, або він буде в небезпеці. І навпаки, якби інтеграція України в ЄС вже буде дуже цікавою для Європейського Союзу, ну тому що Україна велика країна і краще її мати всередині ЄС. Я обіцяв повернутися до міжлюдського питання. Хто для звичайних німців, звичайні росіяни, ті, які до них приїжджають, вони починають взагалі звичайні німці розуміти, що до них приїжджають от ті варвари, яких ви описували? Я б тут не використовував слово варвари. Тому що традиційний варвар – це людина без освіти якоїсь, там, без розуміння культури, там, що не розмовляє, там, ну, історично не розмовляє латинською, правильно? От. А в росіянах це не так. Є дуже освічені росіяни, котрі повністю поділяють цю людожерську концепцію. Якщо ви там поговорите з людьми, там, з представниками бізнесу, там, або науки, культури,
Та вони можуть бути дуже освіченими людьми, дуже інтегрованими в західний світ. У них можуть там діти навчатися там в Сорбонні. Але Україну треба знищити. Але вони все одне не бачать нічого поганого в тому, щоб знищити Маріуполь, знищити Київ, там навнести ядерний удар там по Україні, там фільтраційні лагері, катування. Це не варварство, це інше ставлення до питань, що є цінністю, що є життя, що є гідність, заради чого ми живемо. І як я вам вже говорив, що це політичний концепт, він абсолютно не є етнічним. Німці це бачать от серед тих людей, які приїжджають до них, ну і власне мають таку позицію, яка нібито неприйнятна для європейської нації. Ну, по-перше, не всі ці речі вони висловлюються в розмовах між німцями та росіянами. Угу. Тобто багато цих ідей, ми знаємо, що люди їх поділяють просто тому, що ми читаємо їхні блоги, їхні газети, дивимось їхнє телебачення. Тобто я, наприклад, взагалі завжди так жартував, що Німеччині треба просто там 5 хвилин на добу транслювати російське телебачення в перекладі, російське ток-шоу, якусь там Скабєєву, там когось. Просто заради того, щоб німці відкривали це віконце і дивились, що там відбувається насправді. Тому що коли ти говориш німцям, що там росіяни там хочуть знищити українців як націю, то вони це якби пропускають через свій фільтр, значить, уявлено, думають, ну, ймовірно, він має на увазі, що росіяни хочуть обмежити право українців там на, не знаю, там, на якусь там незалежність, там, медій, чогось. Ні, вони дійсно хочуть фізично знищити українську націю. І ті, хто залишиться живими, перетворити на росіян. Але в Німеччині не можна собі уявити, що сьогодні можна на рівні там розвитку України, члена, постійного члена Ради безпеки ООН, пропонувати такі ідеї. Тому вони якби не можуть собі уявити, а значить цього не існує. От. І звісно, що коли люди приїжджають, ну на людському рівні, а особливо коли ми розмовляємо іноземною мовою і спілкуємось дуже так обережно і недовго, то всі люди гарні насправді. Там, коли ви приїжджаєте, там, ви говорите про погоду, про те, що подобалось щось в місті, хтось там сідає там за стіл, всі їдять, всі задоволені і все гаразд. Це те ж саме, якщо ви там запросили б до себе якогось людину з Німеччини там в 38-му році в гості, то теж людина прийшла там з якимось там з колом ковбаси, там з якимось подарунком, потім ви просто говорили, як тут красиво. Німцям подобалось те, що тут там, не знаю, Київська лавра, там Софійський собор чи що. І людина нібито чудова. Тільки до моменту, коли б ви його або її спитали, що треба робити з євреями. От. А поки не спитали, ну і навіть в цьому моменті людина могла б там сказати, ну знаєш, як би, давай не про політику. От, те ж саме тут. Тобто, поки ви не ставите відкрите питання, а що робити з цим, і як ти ставишся там до там, того, що сталося в Маріуполі, в Бучі, в Ірпіні, в Бородянці, людина нібито нормальна, і для німців було шоком і несподіванкою те, що сталося там в Бучі, скажімо. Це був дійсно національного рівня шок, тому що ніхто не очікував. А я чому власне про це ще питаю? Тому що Німеччина має досвід національного каяття, яке прийшло далеко не відразу, яке приходило важко, довго, яке було по суті частиною колективної відповідальності і, ну, можна навіть сказати, колективного покарання німців. Чи готові німці сприймати, можливо, не зараз, можливо, скоро, що у росіян має бути колективна відповідальність, має бути колективне каяття, до якого їх треба примусити? Чи це для них не підйом? Це складно для німців, тому що будь-яке порівняння сучасних злочинів, що є скоєними Росією, росіянами на теренах України, з злочинами нацистської Німеччини, тобто Голокост, війна на знищення на Сході, розумієте, німецька політична відповідальність за усі ці злочини Другої світової війни, вона будувалась в тому числі на ідеї унікальності, сингулярності Голокосту. Тобто Голокост настільки жахлив, що він єдиний в
світової історії. З одного боку, розуміння цього жаху і його сингулярність була необхідна для того, щоб усвідомити свою провину, ну, щоб, скажімо, там не було таких ліній захисту, як, а дивитися, що було там з індійцями, з індіанцями в Сполучених Штатах, а дивитися, там, це було бенгальський голод там в Індії, тобто ми такі не одні, там британці, американці робили ще гірші речі, і взагалі ми тут ні до чого. Тобто це було правильно. Но після декількох років, а навіть десятиліть, ось це постійно шаблонне, клішизоване повторення про сингулярність Голокосту і сингулярність німецької провини перетворилось, по-перше, в те, що якщо ви когось порівняєте з Голокостом, то це нібито на вас дивляться скептично, тому що ви говорите якісь дивні речі, а чи ви навіть заперечуєте, мабуть, Голокост, якщо ви так говорите. А по-друге, у певних людей я це, на жаль, ось це насправді не більш така ганебний наслідок. У певних людей я бачив те, що я розумів як певну навіть гордість. Тобто, що ми німці чемпіони в покаянні. Що ми німці чемпіони в злочинах. Що це насправді це жахливо. Коли людина говорить, що окей, я не можу там, я відмовляюсь від того, щоб, значить, говорити, я ж, значить, пишаюсь тим, що я німець, але якась, якби, це бажання бути в чомусь краще за інших, вона все одно існує в людині. І ось ці люди знаходять її таким, знаєте, яким хворим, кривим шляхом, в котрому вони говорять, ну ми ж зробили найгірший злочин в історії людства, і ми найкраще за нього каємось. І ось ці були ідеї, котрі, скажімо, примушували певних німецьких інтелектуалів і інтелектуалок на початку війни вчити українців і українок, як треба капітулювати. Тобто замість того, щоб надсилати танки нації, котру ми намагалися знищити під час Другої світової війни, і захищати і могили Бабиного Яру, і могили значить, євреїв, вбитих в Харкові, в Маріуполі, то ми ховаємося, значить, за цю унікальність нашого досвіду і говоримо про те, що це надає нам нібито якесь моральне право вчити українців, як їм капітулювати. Тобто тут же якби дві лінії конфлікту. По-перше, це сингулярні злочини нацистів, за котру багато хто якби чіпляється, тому що це надає ось цю... Там, якщо ми чемпіони в покаянні, то це окей. А якщо ми вже не чемпіони в покаянні, то чим нам пишатися більше? А по-друге, як Росія приватизувала відповідальність німців за злочини Другої світової війни на Сході, то з'являється інша лінія конфлікту. А ця лінія конфлікту, як ми можемо в чомусь звинувачувати росіян, якщо ми перед ними в неоплатному боргу. Чи реально, щоб це змінилося і німці зрозуміли колективну відповідальність росіян за злочини, які відбуваються в Україні? Я думаю, що на рівні національному цього не відбудеться. Взагалі? Або не відбудеться в найближчому майбутньому. В тому числі тому, що я думаю, що дуже все-таки будуть різні ситуації. Дивіться, Німеччина зберегла свою державність, ну, хоча розділена, але зберегла державність, зберегла інституції. І під час окупації, під час фінансової допомоги, інтеграції Західної Німеччини в НАТО і в Європейський Союз, ну, не в Європейський Союз, ще там в Римський договір, вона побудувала себе заново. В Росії нічого цього не буде. В Росії не буде ані окупації, ані інтеграції, ані збережені інституції, ну, тому що російські інституції, порівнюючи з німецькими, вони просто не існують. В Росії немає інституцій. В Росії буде розпад. В Росії буде, скоріше за все, створення нових ідентичностей. І в Росії буде спроба відмежитися, відокремитися від цієї провини через нові ідентичності. От, я не знаю, наскільки це, в принципі, спрацювати, і чи це корисно для українців, чи ні. При тому, що радикалізація росіян відбувалась дуже схоже з радикалізацією німців, вихід буде інший. Вихід буде інший. Що ж, дуже непроста розмова, дуже складні теми ми підняли, і я думаю, що дійсно на ці запитання немає простих відповідей. І Німеччину чекають нові відкриття щодо України. Ми сподіваємося, що Німеччина з часом також дозріє
дійсно до того, щоб повноцінно, військово, економічно, політично допомагати Україні інтегруватися до Європейського Союзу, а також НАТО, і що все-таки прогноз про те, що розуміння відповідальності росіян не прийде, що цей прогноз, сподіваємося, все-таки виявиться не повністю коректним, і німці зрозуміють, що не Путін, а вся Росія, всі росіяни винні у цій геноцидальній війні. А ми в Європейській правді будемо далі слідкувати за тим, як змінюється думка різних сусідів України. Лишайтеся з нами, підписуйтеся на наш канал. І дякуємо Сергію за цю розмову. Дякую дуже.